Один для хазяїна, один для дами, один для хлопчика, що по сусідству живе. Сівця чорна, чи є в тебе вовна? Так, пане, повних три мішка. Один для хазяїна, один для дами, один для хлопчика, що по сусідству живе. Сівця чорна, чи є в тебе вовна? Так, пане, повних три мішка. Один для хазяїна, один для дами, один для хлопчика, що живе по сусідству. Бібця чорна, чи є в тебе вовна? Так, пане, повних три мішка. Не грайте з їжею, дітки. Давай покажу тобі, як користуватись ложечкою. Ось так тримається ложечка, ложечка, ложечка. Ось так тримається ложечка, ложечка. Ось так я їжу кусатиму, кусатиму, кусатиму. Ось так я їжу кусатиму, кусатиму. Ось так я їжу жуватиму, жуватиму, жуватиму. Ось так я їжу жуватиму, жуватиму. Ось так я овочі їстиму, овочі. Ось так я овочі їстиму, ням, ням, ням. Ось так я їжу ковтатиму, ковтатиму, ковтатиму. Ось так я їжу ковтатиму, ковтатиму. Ось так я напій свій питиму, питиму, питиму. Ось так я напій свій питиму, питиму. Животик наповнимо, животик ми наповнимо. Ось так животик наповнимо, ням, ням, ням. О, ні! Лондонський міст падає вниз, падає вниз, падає вниз. Лондонський міст падає вниз, моя прекрасна леді. Ми працюємо над тим, щоб зробити знову міст. Цегли треба ще і ще, ще і ще, ще і ще. Цегли треба ще і ще, моя прекрасна леді. Ми
працюємо над тим, щоб зробити знову міст. Лондонський міст падає вниз, падає вниз, падає вниз. Лондонський міст падає вниз, моя прекрасна леді. Ми працюємо над тим, щоб зробити знову міст. Цегли треба ще і ще, ще і ще, ще і ще. Цегли треба ще і ще, моя прекрасна леді. Так, ми це зробили! Подивіться, що ми можемо, коли працюємо разом! Дітки, час купатися! Ні, ні, ні! Давайте, малеча, купатися – це весело! Ні, ні, ні! Купатися потрібно всім, всім нам, всім нам. Купатися – це весело, купатися люблять всі. Ні, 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 я не хочу це робити. Ні, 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 будь ласка, не змушуй мене. Додамо бульбашок сюди, щоб було веселіше нам. Ура! Хороша ідея, тато. Добре, час вечеряти. Смачні овочі. Овочі для всіх нас, всіх нас, всіх нас. Овочі такі смачні, зроблять нас сильнішими. Ні, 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 я не хочу їсти їх. Ні, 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 будь ласка, не змушуй нас. Додай соус, зроби веселішим. Смачні овочі для всіх. Ха-ха, гарна ідея, мамо. Я хочу цю іграшку. Ні, ні, це моя. Дітки, треба ділитись. Ділитися потрібно нам, всім нам, всім нам. Дочекайся черги ти, щоб весело було всім. Ні, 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 ділитися не хочу я. Ні, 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 не зможи мене ділитись. Рахуй до п'яти, щоб було дуже весело. Один, два, три, чотири, п'ять! Ура! Бачите? Ділитись теж весело. Давайте порахуємо, давайте потанцюємо. Раз, два, мій черевик. Три, чотири, стукайте у двері. П'ять, шість, палички візьми. Сім, вісім, поклади прямо. Дев'ять, десять, це велика курка. Давайте порахуємо до двадцяти. Одинадцять, дванадцять, давайте копати. Тринадцять, чотирнадцять, катайте скейтборд. П'ятнадцять, шістнадцять, це ролики мої. Сімнадцять, вісімнадцять, я тінейджер. Дев'ятнадцять, двадцять, танцюй, буги! Це було круто, це було класно. А тепер іще раз. Раз, два, мій черевик. Три, чотири, стукайте у двері. П'ять, шість, палички візьми. Сім, вісім, поклади їх прямо. Дев'ять, десять, це велика курка. Давайте порахуємо до 20.
10. 11-12, давайте копати, 13-14, катайтесь скейтборд, 15-16, це ролики мої, 17-18, я тінейджер, 19-20, танцюй, буї! Це було круто, це було класно, а тепер іще раз! Раз, два, мій черевик, 3-4, стукайте у двері, 5-6, палички візьми, 7-8, поклади їх прямо, 9-10, це велика курка. Давайте порахуємо до 20. 11-12, давайте копати, 13-14, катайтесь скейтборд, 15-16, це ролики мої, 17-18, я тінейджер, 19-20, танцюй, буги! Знесла курка яйце, хей-хо!
знесла курка яйце.